І переходимо до іншої теми. Отже, будемо говорити про рейтинг довіри до українських політиків. Так, згідно з останніми опитуваннями соціологічної групи «Рейтинг», довіру до політиків продовжує очолювати президент Володимир Зеленський. Йому довіряють 43% опитаних, 54% респондентів не мають довіри. Більше про це будемо говорити із політологом. З нами на прямому телефонному зв'язку Петро Олещук. Вітаємо вас, Петре. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, я попрошу вас прокоментувати таку діаметрально протилежну різницю у соціологічних дослідженнях. Рейтинг дає першість очолювання так за довіру українців Володимира Зеленському, але центр Разумкова зовсім інші дані, і вперше довіра до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова перевищує довіру до президента України. Як ви ставитеся до таких соціологічних досліджень? Ну, треба розуміти, що сама по собі категорія довіра, вона достатньо абстрактна, тобто вона насправді мало про що говорить, тому що більшу роль відіграють рейтинги, які відображають у собі конкретну волю громадян проголосувати на конкретних виборах за того або іншого політика. Тому це все треба оцінювати достатньо критично. Я особисто для себе відзначив навіть не цей факт, а той факт, що, по-перше, рівень довіри по відношенню до основних опозиційних лідерів, представників, скажімо так, минулої влади, він залишається стабільно негативний. Я маю на увазі стабільно негативний баланс довіри, недовіри до таких політиків, як, наприклад, Порошенко або Бойко. Ну і цікавий момент – це поява в усіх останніх рейтингах довіри на досить високих позиціях таких політиків, як міський голова Києва Кличко, а також екс-прем'єр-міністр Гройсман. От, вони справді мають достатньо високий рівень довіри-недовіри, і з цього можна зробити висновок, що їх цілком можуть розглядати в якості нових потенційних лідерів опозиції. Ну, в принципі, це так само підтверджується і відповідними рейтингами, і динамікою рейтингів тих або інших політичних сил. Ну, зокрема, той самий Гройсман, він, в принципі, дещо додав і в рейтингу президента, про що свідчать дані центру Разумкова. Це, в принципі, саме по собі цікаво. Тобто, ну, в принципі, цей рейтинг довіри, він сам по собі не є, знаєте, от інформацію про те, хто, наприклад, там буде президентом, але принаймні він дозволяє нам окреслити загальне ставлення українців до тих або інших політиків і на основі цього визначити, хто із них має політичні перспективи, хто таких перспектив не має. От мені видається, що представники чинної парламентської опозиції старих партій, вони навряд чи мають серйозні перспективи кидати виклик Зеленському. А от такі політики, як той самий Гройсман, ну чому б ні? А заговорили зараз і, зокрема, про факт президентських амбіцій Дмитра Разумкова. Наскільки він очевидний, на вашу думку? Ну, на даний момент Разумков входить до команди чинного президента Зеленського, і він жодним чином не виявляв якихось офіційно, принаймні, якихось персональних політичних амбіцій, пов'язаних, наприклад, із постом президента. От. Тому поки що це все виглядає суто, знаєте, як щось теоретичне. Тобто теоретично він може за певних обставин стати, наприклад, спадкоємцем Зеленського. Може там якісь свої власні проекти розгортати, але не в рамках нинішніх політичних розкладів і не в рамках нинішньої політичної реальності. Тому що поки що я не думаю, що він готовий йти на якийсь розрив із президентом. Я дуже дякую вам, велике спасибі за наданий фаховий коментар. І далі на цю тему вже з іншими спікерами буде спілкуватися мій колега Євген. Я все ж запитаю в тебе, чи все ж не зарано говорити про президентські амбіції Дмитра Разумкова? Дякую тобі, Світлано. Я думаю, що ні. Вже зараз треба, власне, говорити про ці ось опитування, які є. Тому я думаю, що все це у часі. Цікава думка твоїх гостей, тож, будь ласка, вам слово. Дякую. Про це будемо говорити вже за мить.